ми почали його десь весну робити, ранню весну документацію, то проходить через Ужгород. Об'єкт около 260 квадратів, 230, ну тільки достатньо складний об'єкт в тому смислі, що перекладати багато треба старої бруківки, усю сфері конкурентів багато, але робити мало хто хоче. Об'єкти тяжкі, бо тут у городі як вітрина. У магазині велика вітрина. Кожен приходить, дає совет. Де у вас і тротуари, тільки можете згадати? Ну, беремо великий об'єм роботи, був покладений у 2007 році площа. Площа Миру. Площа Миру. Шевченка 2-3 роки тому назад, да, клалася. Коло першої школи, у першій школі ми клали. А біля монастиря там францисканців, то ви клали чи то вас клали? Так, оплеска? Я клав, так. Да. А ви помітили, що там зробилися після зими вже є якась пошкоджена плитка? Чим це пов'язано? Я би не сказав, що так пошкоджено. Розумієте, пошкоджено і є. Є там десь і мало, і наша вина. Ну, розумієте, люди посипають солью. Тож багато. Ну, цих дуже багато є цю плитку. А плитка не має витримувати хіба ці? В принципі, у нас у договорі записано там 3-5 років гарантії. Ну, то одержуємо. Ага. Да. А чи є таке, що кіті недобра плитка, не пошкоджена, тоді міняєте? Міняємо. За свій рахунок? Однозначно. Були такі нюанси, що десь ми міняли, щоб було. До речі, у вас є сертифікат якості на вашу продукцію? Однозначно. Сертифікація, то, розумієте, то обов'язкове діло на цю роботі. Технічні умови, то все є. Скільки прослужить ця плитка, яку ви тепер кладете? Ця плитка довго служить, розумієте? Вона буде стояти і 10, і 20 років, які правильно використовувати. Хоча технаряд просить 3-5 років, розумієте, у нас у договорах прописано. Котра де? Котра я? Гарантія. А так вона буде довго. Так плитка стоїть з 2004 року, коли я почав робити. Я ще свою плитку ніде не міняв. Ремонт тротуарів дуже необхідно, бо не лише на машинах ми їздимо, ми ходимо і пішком. Ми толкаємо коляски, як дідик не утолкав всіми тротуарами всіх своїх онуків. Та думаємо, що душу їх утрясу на цих ярдах, які були. Тепер все кладуть, та все вже файно, по-людськи все кладуть. І барби клалися надовго, аби якість тої плитки відповідала тим стандартам, які необхідні. Бо, наприклад, поклалися біля Римо-католицької церкви рік назад, ми вже бачимо, що плитка крошиться. А от там же напроти є перехід, і жовта плитка вчинена ще при чехах. І вона до нижчого дня служить. Так навчимося вже робити і ми плитку, і не шкодуємо то цимент, аби була відповідна якість і якість тротуарів. Згідно укладеного договору між подрядчиком і замовником міської ради, маючи паном Неляганичем, там є такий пункт, гарантійний термін при правильній експлуатації не менше 3 років. А що значить правильна експлуатація? Не так люди ходять по ньому? Якщо машини не будуть по ньому їздити, бульдозера і інша техніка, вона призначена для пішоходної, як пішоходна доріжка, тобто вимоги до неї до пішоходної, а не автомобільних доріг. Значить, вона буде не менше. Ну, я думаю, вона буде більше. Минуточку. 20-30 років. Для того, щоб це відповідало так, як має бути, значить, я від генпідрядчика забираю паспорта на виготовлену продукцію, що мається в виду, бордюри, плитка і це сертифікати якості. Ну, а контроль ведеться за роботу, я там буваю на об'єкті кожен день. Коли раз, вони не знають, коли я приходжу. Коли двічі, коли тричі. Що найду, переробляють згідно державних будівельних норм. Так що там, думаю, не буде. Деякі зауваження вже були, якщо чесно говоря, бо вона там десь склали, піском ще не присипали і по новій не утрамбували. Ту роботу, ну, роботи не прийняті, а доки роботи не прийняті, то я не можу до них претензій ставити, що вона місцями десь, не вся шатається. Коли вони зроблять все то, що вимагається згідно державних будівельних норм,
Складається форма 2, підписується подрядчиком, ну, замовником, і лише тоді він получить гроші. Якщо, скажімо, через рік виявиться, що все-таки пошкодилася плитка через зиму, посолили люди там чи що, я знаю. Значить, такого, звісно, не буде, це факт. Але в такому випадку генпідрядчик за свої кошти усі ремонтні роботи, міськрада платить не буде, він вибирає, ремонтує за свої кошти. Ми тут зараз знаходимося перед монастирем, да? No. Тротуар той прокладали минулого року, скільки я пригадую. У якому стані ця плитка? В принципі, ми самі бачимо, що окремі плитки вже почали, верхній шар їхній розрушився. Ви, депутати, виділяли гроші громади Виноградівської. Натомість я проклала нормальна тротуарна ярда, так? Була, так? Тепер видимо, що тут пошкоджено майже половина плиток. Так я... Чи будете ставити питання, аби поміняли цю плитку? Там, то в самому договорі мало б бути вказано, що там принцип установки самої шашки мав би бути гарантійний термін якийсь, там 5 років, там 10 років цієї шашки. Не може бути такое, щоб кожен рік мінялася. А ви не цікавилися плитка цим питанням? Ви в принципі, да, якщо до мене звернення поступлять, а від вас вже поступили, я вже... поцікавлю. Спеціальні органи, котрі би мали то контролювати, і вказано мало би бути у договорах, от міська рада, голова міської ради мав би за це контролювати. Плитка більше одного сезону не витримує. Лущиться, ну ще може літом, як кажеться, витримує, а з настанням холодів просто пропадає. У мене таке враження, що тут не заінтересовані якісно робити по тій причині, що постійно мають роботу, відповідно мають зиск. Я вже не говорю за естетичний вигляд, що вся сіра така, мрачна. Є набагато яскраві кольори, що можна прикрасити місце. Любий товар має мати свій сертифікат, має мати свою гарантію. Кожен рік, щоб ми міняти цю бруківку, та бюджет не витримає того. Є якісні бруківки на прозорому там тендеру чи конкурсу зробити один раз добре, чим 10 разів погано. Я думаю, що можливо тут якісь фінансові інтереси деяких там особистостей або груп замішано, от і така ситуація. Лобіоні для тих чи інших, а бідні платники податків можуть надірватися.